Вчора територію та всі павільйони продовольчого ринку в центрі міста повністю обробили дезінфікуючими засобами. Про це каже завідуюча лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи номер 1 на центральному продовольчому ринку Ніна Бачмага. Були залучені пожежні машини, було розведено 11 тонн розчину, готового розчину. Все було збризгано, все було облито. Обробка ринку препаратом «Бланідаз Афорте». І сьогодні ми обробляємо от в лабораторії безпосередньо вірусаном, 0,5% вірусан. Теж тут йде цілий потік людей, і це безперервно ми протираємо руки, безперервно обробляємо повітря спиртовими розчинами. Щогодини незалежно від карантину проводять прибирання із дезінфекторами у павільйонах та на вулицях продовольчого ринку, каже прибиральниця Надія. Протирають ручки дверей, прилавки, підлогу тощо. Хлорируємо з відер хлоркою, обробляємо. І так само ручки через кожну годину хлорируються. О, тут в приміщенні після м'ясного павільйону, як вже закривається, так само ми прибираємо растворами цими віруцидами. Змиваємо всю, обезжируємо, а потім ще на ніч ми їх дезінфіцируємо. І так само і пол, і так само рукомийники, миючі засоби, все в нас є для цього. У роботі, каже прибиральниця Надія, використовують мильні розчини та дезінфікуючий засіб без різкого запаху вероцид. Підлогу миють спецзасобами. У нас є каустична сода, є у нас кальцинірована сода, обробляємо. Лиємо миючі засоби для того, спочатку мочимо, вона і щотки, драємо до того, щоб воно було вже обезжирене. І чистою водою, звичайною, зливаємо і все, і тряпками витираємо. Так що в нас дуже все гігієнічно і все дуже добре. Через дефіцит масок в аптеках продавці на ринку поки що не всі їх використовують, каже завлабораторію Ніна Бачмага. Додає, вирішують цю проблему. Не просто зараз тих масок десь і взяти. Частина людей у нас вже є маски. Звісно, слідкуємо за тим, що люди, які мають ознаки кашлю, насморку, нежиті і тому подібне, ми до роботи не допускаємо і люди про це ознайомлені. Стараємося в лабораторію запускати не більше 4 чоловік. Зайшли, вийшли. Людей попередили, люди вже слідкують за тим, вони теж розуміють і входять в положення з тої ситуації, яка склалася. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.